Росія поширює інформацію, нібито за грудень і січень військкомати мають мобілізувати 50 тисяч нових солдат, бо Зеленський пообіцяв США наступ взимку. Зазвичай для доведення цієї тези російські медіа показують фото і відео, де нібито чоловікам вручають повістки. Утім, отримання повістки не означає 100% мобілізацію на фронт. Повістки можуть видавати, зокрема, і щоб уточнити облікові дані у військкоматі або пройти медогляд. Кількість мобілізованих цілком залежить від ходу війни, тому будь-які прогнози некоректні. Мобілізація триває і зараз, її продовжили до 19 лютого. Також російська пропаганда заявляє, нібито втрати українських військ досягли 140 тисяч військовослужбовців. Однак жодне офіційне джерело з української сторони або ж незалежні зарубіжні журналісти-розслідувачі, військові аналітики або розвідка не озвучували таких даних. Останні озвучені офіційні дані – втрати української армії в війні, яку розв'язала Росія, становлять 13 тисяч загиблими. Про це повідомив радник Офісу президента України Михайло Подоляк. Також проросійськими каналами шириться інформація, нібито в Україні планується мобілізація жінок, бо у Києві представили комплекти військової жіночої форми. Однак в Україні не планується мобілізація жінок. Подія «Жінки України. Герої світу» була присвячена жінкам, які вже служать в українській армії. Під час події представили жіночу військову форму та амуніцію, а презентовані комплекти військової форми передали військовослужбовицям. Понад 40 тисяч жінок перебувають у лавах Збройних сил України, 5 тисяч з них – на передовій. Ще Росія поширює інформацію, нібито в Україні вдвічі підняли ціни на доступ до інтернету, щоб люди не могли читати альтернативні новини, а були змушені дивитися лише телевізор. Однак держава не встановлює ціни на доступ до інтернету. Це роблять приватні компанії-провайдери інтернет-послуг. Зростання цін спричинене наслідками війни Росії проти України. Обстріли і знищення інфраструктури інтернет-провайдерів, зростання цін на імпортні комплектуючі через девальвацію гривні, відключення світла і необхідність інвестувати у генератори та інші альтернативні джерела живлення. Все це врешті-решт відображається в ціні. Однак російські ресурси, очевидно, не говоритимуть про це.